I will do a song, I will do a presentation of South in Slovenian of Veronika and Veronika. Я Вероніка, сам із Люксія, стара сам 14 лет, живу і влюбляю, моя найдуша живала пес. І ними є Вероніка, я сама з Русі, живу в Маріборгу, учимся славянський і англійською, моя найдуша живала пес.